Терористи і далі тримають у заручниках 135 хворих дітей сиріт з Донецького міського та обласного дитбудинків, а також Макіївського будинку «Малятко», де перебувають ВІЛ-інфіковані малюки. Бойовики забороняють вивозити дітей з зони АТО. Натомість 61 вихованець та 20 працівників луганського сиротинця, які опинилися у полоні, вдалося визволити. Днями на двох автобусах бойовики вивезли дітей до Ростовської області. Однак завдяки перемовинам на вищому дипломатичному рівні автобуси з малечею вдалося повернути на територію України. Нині хворі діти у безпеці. Їх привезли до тимчасового центру області Сватового. Дітлахи пережили чимало жахіть. Більшість із них потребує постійного догляду, а кожен стрес загострює хвороби. Серед полонених було чимало немовлят. Тимчасовим притулком для колишніх полонених відтепер стане один із оздоровчих закладів Харківщини. Вчора ми приїхали в Мілове. Ну, можете представити состояние. Я везла 20 сотрудників, які обслуговували 61 дитину. Тому всі, у кого є діти, понимают, что такое в течение 12 часов 61 ребенок обслуживался 20 человеками. А вот спать моих дети сидя не могли, это был сплошной крик, ор и все остальное. Я вважаю, что ЛНРовці хотіли прикритися нашими дітьми, вони додавали нам змогу вивезти дітей із Луганська. І зараз, слава Богу, що наші діти знаходяться тут.